Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді». Вітаємо, з вами програма «Насправді». Політичне життя Дніпра трохи вщухло, бо літо і спека. Міська рада провела останню сесію і пішла на канікули, тож маємо час трохи озирнутися назад. Наш головний матеріал – про обіцянки та їх виконання міськрадою і особисто мером. Та про це трохи згодом, а зараз огляд подій від журналістів новин 11-го телеканалу. На Східному фронті без змін. Днями знімальна група 11-го каналу відвідала Стару Авдіївку. Разом з волонтерами на передові позиції привезли берці, панами, легкий верхній одяг, без яких у спеку нашим захисникам не обійтись. Усе це самі шили волонтери або купляли на зібрані небайдужими дніпрянами кошти. Обстановка на першій лінії оборони складна. Проте контрольована, розповідають добровольці. Сісти в інвалідний візок і пройти випробовування тротуарами, сходами та бордюрами – запропонували активісти посадовцям під стінами міськради. Але чиновники так і не зважилися на такий вчинок. Натомість розповіли про програми та виділені кошти, дієвість котрих не відчувають 5 тисяч дніпрян, які вимушені пересуватися містом на інвалідних візках. В Дніпрі екзамінують середню ланку поліцейських. Через тригодинний комп'ютерний тест проходять сотні людей, які бажають їй надалі працювати правоохоронцями. Поліцейські кажуть, найскладніші питання про корупцію. Втім, вони мали час підготуватися, адже їхню атестацію відкладали мало не півроку. Крім того, остаточну долю поліцейських все одно вирішуватимуть на співбесіді з керівництвом управління. Волонтери заснували притулок для бездомних тварин – коней, кіз та собак, який згодом перетворився на об'єкт екотуризму. Тепер у селищі Антонівка везуть дітлахів з усієї області. Для малечі з ДЦП, хворобами психіки та опорно-рухового апарату таке спілкування – наче бальзам для серця. Політичні інтриги трохи відійшли на другий план, а ось соціальні проблеми вічно живі. Цього тижня у Дніпрі відбулося кілька важливих заходів, про які активно писала преса. Вже півроку, як в Дніпрі, з'явилася система електронних петицій. На Забебі написали про те, чи є вона результативною. Виявляється, 900 голосів, які повинна назбирати петиція, не гарантують, що міська влада прийме їх до уваги. На сесії міськради голосували за підтримку петицій лише двічі. Її таким чином усього лише позбавили Олександра Вілкула звання почесного громадянина і обмежили прокат квадроциклів в парках. Довибори на 27-му окрузі вже в минулому. Її журналісти воліють забути про них, як про страшний сон. Але так просто вони не відбудуться. Бо на порталі «Новий формат» виклали аналіз висвітлення виборів із догадками, хто і скільки заробив на політичній рекламі кандидатів. Газета DP.UA дає інформацію про порушення антимонопольного законодавства газівниками. Газові організації є лідерами за кількістю скарг від населення. Через те розпочато кілька проваджень і призначені штрафи на 150 тисяч гривень. Це, звісно, крапля в морі у порівнянні з прибутками газівників, але створює ілюзію, що держава стримує апетити монополістів. Чи залишиться Дніпро містом, в якому є діючий аеропорт? Про таке запитують на сайті главної DP.UA. Це питання вирішиться вже найближчими днями. І не факт, що позитивно. Бо поки що аеропорту Дніпропетровськ загрожує позбавлення авіаційного сертифікату, який дає право на проведення авіаробіт та перевезення пасажирів.
У жовтні 2015-го дніпровці оновили склад влади на усіх рівнях, а вже в листопаді отримали нового патріотичного та по-європейськи налаштованого мера. А далі, як у тумані, близько 3 місяців депутати міської влади билися, як востаннє, за право правити, керувати балом. З'ясування, на чиєму боці більшість голосів, патріотів чи опозиції, змусило місто перший квартал цього року жити на 1/12 бюджету 2015. І зрештою, як кажуть, справедливість перемогла. Час плине швидко, і от після кропіткої роботи депутатський корпус вийшов перепочити. Ми ж скористаємося їхнім вільним часом та спробуємо коротко розповісти вам, любі телеглядачі, про злети і падіння міських депутатів на шляху становлення нового гарного та європейського міста Дніпра. З 9 необхідних відпрацювали 6 місяців. Але ж яких? Остання літня чергова сесія міської ради відбулася минулого тижня. За весь час приймали рішення, цитую мера, весело, швидко, завзято та блоками. І ось довгоочікувана відпустка. Та вже незабаром буде рік, як міські обранці працюють на благо громади. Тож які в них досягнення? Першу сесію міської ради 7-го скликання зараз, мабуть, всі згадуватимуть без задоволення. Інші настрої, інші союзи, інші посади та й місця у сесійному залі були трохи інші. З часом дорослі дівчата та хлопчики все ж таки вгамувались, розсілися та запрацювали. Хоча й з перебоями. Аж поки під наглядом голови облдержадміністрації не організували промерську більшість демократичних сил із депутатів від фракції «Укропу», «БПП «Солідарність», «Самопомочі» та нового об'єднання «За Дніпропетровськ» із колишніх членів опозиційного блоку. Березень став насправді визначним місяцем. В останні дні встигли прийняти й бюджет. І ще довгий час після того долю міста вирішувала промерська більшість – 37, а потім 38 постійних голосів. За півроку спостереження та спроб взяти участь у розробці важливих документів Денис Селін, громадський активіст, все ж таки знайшов позитивні моменти у роботі депутатського корпусу. Із позитивного було під давлением общественности прийнята програма по СМД, також була прийнята порядок по роботі в системі Прозоро і такі з 1 августа достаточно чітко регламентирован порядок роботи і ожидається во второму полугодии зараз существенна економія. А так коментують свою злагоджену роботу самі депутати. Самое сложное, что вообще было, и почему горсовет там первых 4 месяца вообще не функционировал, это было создать коалицию, создать большинство. То есть какую-то рабочую структуру, которая могла бы принимать решения и действительно работать. Мы обсуждаем все решения. Мы стараемся критиковать решения на стадии их обсуждения, то есть до сессии. Почему? Потому что нам нужно готовить качественные решения. Решения должны быть, скажем так, вылежится. Политика, она на то и есть, что мы находим компромиссы. Но если мы компромиссы находить не можем, и от этого страдает экономика и городское хозяйство, я никогда в жизни не буду в неконструктивной оппозиции или позиции, неважно. Я всегда хочу быть в конструктиве. Та опозиція має іншу думку. Хоча інколи деякі питання й вирішуються майже одноголосно. Інші точки зору в сесійному залі ігнорують. А зауваження чи законні вимоги зовсім ніхто не чує, кажуть ті, хто не в більшості. Я якраз побед много не вижу, тому що опозиційний блок потеряв частину депутатів. Там не самых лучших, но все-таки, знаете, лучше там плохой боец, чем вообще никакого, наверное. Потому что нет большинства, мы вынуждены, мы не можем проводить ту политику, которую хотелось бы, которая, на наш взгляд, на мой взгляд, была бы хорошей для города, позитивной. По работе исполнительного комитета, к сожалению, уровень компетентности чиновников оставляет желать лучшего, потому что мы видим, что набрали совершенно новых людей, не умеющих работать. И каких-либо достижений мы не видим. Это, в частности, видно даже по тем депутатским деньгам, так называемым, которые до сих пор не могут выйти. Голосування блоками вже давно стало нормою, та й обговорення незабаром кане у вічність.
Та й нащо воно? Адже рішення приймуть, як заявлено у порядку денному, зазвичай оновленому за декілька годин до засідання. Окрім спільних досягнень, є й окремі авторські. Наприклад, фракція БПП пишається програмою додаткового поглибленого вивчення іноземних мов. Для школярів вона безоплатна, а міському бюджету коштує 5 мільйонів гривень із заявлених 9. Особистою заслугою Каміль Примаков називає зняття з голосування рішення про положення щодо відведення землі. Такого документу вже позбувалися, бо відповідне КП, що видавало правоустановчі документи, було монополістом та розсадником хабарництва. Аж раптом хтось захотів його відновити знову, але зась. Я звернувся до меру міста, і він мене услышав, і цей питання був знят з повістки. І я сподіваюся, що все-таки в місті Дніпропетровську далі відвід землі залишиться, згідно земельного кодексу України, без яких-либо положень, яких-то лабіринтів і темних кімнат. Олександр Санжара до стовпчика «Перемога» додає боротьбу з незаконними мафами, рекламними бордами та парковками. Хоча заслуги ці досить суперечливі. Дмитро Безуглий акцентує на безпрецедентному фінансуванні програм у сфері житлово-комунального і дорожнього господарства. По сравнению, например, с прошлым созывом или даже с прошлым годом, количество объектов, требующих ремонта, и на которые были выделены финансирование в прошлом году, например, по жилищной сфере, составляло порядка 1400 объектов. На сегодняшний день это более 3500 объектов. Представники об'єднання «Самопоміч» виокремлюють прозорий та відкритий бюджет і роботу у системі електронних закупівель «Прозоро». А громадське хвилювання навколо, вважає Артем Хмельников, і є запорукою демократії. Хоча саме ці сфери роботи міськради і досі викликають найгарячіші дискусії. Ми на сьогоднішній день або п'ятий, або шостий, постійно показатель колеблеться, во всій Україні, як орган місцевого самоврядування, который торгует через систему «Прозоро». Это же здорово, когда есть критика. Это говорит о том, что мы можем принимать решения, когда эти решения с разных сторон. Активісти, які цілодобово стоять на сторожі закону, такі перемоги трактують інакше. Якщо ми подивимося інші міста, ну, там перше, бюджет вивішується зарані, чітко розписується. У нас идет постоянные договора с теми или иными депутатами. Сказать, что это прозрачно, ну, наверное, нет. Скорее всего, это просто торги за голоса. Обранці, які опинилися по інший бік барикад, і раді були б такому бюджету. Адже Дніпро чи не вперше завдяки децентралізації залишає подібні гроші у місті. Закони по регуляції зробили так, що у Дніпропетровська, крім Києва, один із найбільших бюджетів в Україні. І ефективно їх використовує, можна дуже багато зробити чого для міста. Але вони не ефективно використовуються. Тобто перший бюджет приймався крайне довго, тому що був нарушений взагалі принцип. Але все трохи складніше, намагається пояснити депутат і одночасно чомусь керуючи справами виконкому Олександр Санжара. Треба розуміти, що міський бюджет – це 9 мільярдів, і він розділений на більші кусочки, на менші кусочки. І ці менші, більші кусочки, вони все время міняються. Тобто це нормальний процес. Великі сподівання мають всі мешканці міста разом з депутатами на програму підтримки ОСББ. На неї виділили 60 мільйонів гривень. Одночасно 600 мільйонів піде на допомогу будинкам комунальної власності. Проект прийняли під авторством Бориса Філатова. Для нашої фракції «Самопомощі» дуже важливо було прийняття такої програми, як програма развития обществ совладельцев многоквартирных домов. Мы являлись одним из авторов этой программы. Громадская сила и Загид Краснов, руководитель фракции, подали еще в феврале месяце проект решения, который бы стимулировал людей к созданию ОСМД. Та программа, которую приняли по ОСМД на 22 миллиона поддержки ОСМД, программа сама по себе хорошая. Но если посмотреть на саму программу и кто победил в этом конкурсе на поддержку от городского совета, то
то можно сделать вывод, что там есть конфликт интересов. Мы нашли компромиссы с депутатскими фракциями, с руководством города и приняли совместно с рядом депутатов. Я считаю, это заслуга блока Петра Порошенко в городском совете по принятию данной программы. Оператором этой программы является департамент жилищного хозяйства Грицай Владислав Викторович. Ніхто другой, никакая общественная организация. І нібито так. Житловий фонд, м'яко кажучи, розвалюється. А малосімейки і невеликі будинки самостійно ремонтувати складно. Але ж закон на той закон, що його потрібно дотримуватися. Відповідальність за власну оселю й має спонукати українців до активної участі у житті міста та контролю влади. А виходить, що міськрада й надалі віддає перевагу житлосервісам, якими задоволені далеко не всі. Порядка 600 миллионов предусмотрено выделение на жилые дома обычной формы собственности. Пропорция совершенно неправильная, потому что, ну, чего греха таить, когда какие-то ремонты делаются через дома или через ЖЭКи, через вот этих вот посредников, то часть денег теряется, часть денег неэффективно расходуется, на части денег выполняются те работы, которые не очень-то нужны, или на тех домах, которые нужны. На останній сесії блоком прийняли купу рішень, серед яких і досить важливі зміни у статуті КП «Муніципальна гвардія» за авторством Олександра Санжари. Окрім зміни назви «Гвардія» на «Поліція», чоловікам у балаклавах розширюють повноваження, збільшують склад та статутний фонд. А також гвардійці набувають права власності елементами благоустрою міста. Якщо на попередній сесії подібні зміни не прийняли з двох спроб. Рішення не пройшло. Не пройшов вопрос. До цього разу ні у кого не виникло жодного питання. Все відбувається в рамках закона, в тому числі закону о місцевому самоуправлінні. І комунальне підприємство, муніципальна поліція може реалізовувати ті функції, які передусмотрені законом. Вони можуть взаємодіювати з поліцією, вони можуть виконувати ті функції, які просять від них виконувати город. І хоча всі навперебій наводять за приклад європейські міста, де є або така ж муніципальна поліція, або звичайна, але підпорядкована місцевій владі, суперечливе ставлення не приховують. І навіть кажуть про випробувальний термін. Мы считали и считаем на сегодняшний день, что муниципальная гвардия, как коммунальное предприятие, может работать лучше. Должна быть создана рабочая группа на сегодняшний день, которая разработает критерии аттестации лиц, которые принимаются на работу в это коммунальное предприятие. А дехто має наміри оскаржити це і не тільки рішення депутатів у суді. А регулювання такої структури на рівні країни геть неможливо, бо не існує відповідного закону. Согласно закону об охранной деятельности и лицензионным условиям, не может никакой орган называться теми органами правоохранительными, которыми существуют в государстве. Фракция громадской силы будет обращаться в суд. А то, что это чистые беспредельщики, так мы это видим по тем событиям, которые происходят в городе. Склалося і так, що будь-яке рішення міськради, яке не було оприлюднене за 20 днів до засідання, можна відмінити. Процедуру порушують кожного разу. Депутати, які не входять до ради більшості про нове у порядку денному, бюджеті або інших документах, дізнаються в останню ніч або зранку перед сесією. Казати про те, як зі змінами у рішеннях ознайомитися громадськості або журналістам, не варто. І хоча говорять, так було завжди, у міськраді проблему усвідомлюють та намагаються викорінити. Але ж вже серпень. Я как председатель комиссии по транспорту и экологии, я визирую каждый документ, я смотрю, там есть дата публикации этого документа, рядышком стоит. Я смотрю, если документ вынесен на сайт городского совета заблаговременно, я рассматриваю такие документы. Если этот документ на самом деле появился за два дня или за день до сессии, то я этот документ не рассматриваю. Неумение правильно подготовить решение, вовремя его опубликовать, вовремя известить общественность, приводит к тому, что они вместо этого вот что-то делают вот путем мошенничества. Когда оно меняется в ночь перед сессией, это очень неправильно, мы с этим стараемся бороться. Такие решения обжалуются в суде и отменяются в суде, поэтому я как юрист всегда прошу, чтобы решения обсуждались заранее, принимались. Закон нарушаем очень редко. То есть зачастую мы идем по правилу, когда какие-то срочные вопросы принимаются в сокращенные сроки. Что лучше?
20 дней для решения, и тогда все довольны, в сессионном зале вопросов не возникает. Или все-таки оперативность и эффективность управления, пусть даже такой ценой, что мы и перед сессией можем внести какую-то правку в решение. Я думаю, что второе. Чи варто у гонитві за швидким результатом не звертати увагу на деталі? Нащо тоді закони, коли вони, за словами окремих депутатів, лише ускладнюють життя? Це програма просування позитивного іміджу, розвитку міжнародних зв'язків та підвищення інвестиційного клімату міста на 5 років. Нам він обійдеться у 18 мільйонів гривень. Це і буклети, і чашки, і концерти. Ще ведуть почесне звання «Посол Дніпра». Заходи, що сприятимуть дружнім стосункам з містами-побратимами в межах України та за кордоном. Але які саме? Куди їхати, перевіряти? Чи знають там про Дніпро? Потім, з допомогою цих грошей, хтось поїде в поїздку, там, хтось десь відпочине і тому подобне. І ви, якщо почитаєте програму, ви бачите, захід – це не результат. Я би взагалі розкритикував 80% програм, от сміло вам заявляю, которые на сегодняшний день действуют либо принимаются в городском совете. Іншу програму просував депутат від БПП. Розробляли її все ті ж активісти. Партиципаторне бюджетування наразі впроваджується у 12 обласних центрах України. У «Жовтих водах» проект вже прийняли. Касательно нашого проекту рішення по иному пути формирования бюджета, то есть наша его суть заключалась в том, чтобы граждане могли непосредственно влиять на улучшение вокруг себя тех либо иных моментов. Висел на сайте более 2,5 месяцев. У нас было собрано 6 депутатских комиссий, но у нас есть замглавы господин Миллер, который сказал, что в нашем городе такие инновации не нужны. Мабуть, хлопці вважали, ця програма надто деталізована, якщо фінансові та юридичні департаменти не завізували її. Та голова бюджетної комісії запевняє, з наступного року абсолютно всі проекти мають оформлятися за програмно-цільовим методом. А у бюджеті участі не вистачає лише руки менеджера. Якщо постійно слідкувати за сесіями, іноді складається враження, що який би проєкт не був чудовий і для ваших, і для наших, а не приймуть його лише тому, що ініціатор з ворожої пісочниці. А з часом трохи відредагований і під іншим ім'ям документ збирає промерську більшість голосів. Для мене, наприклад, в принципі не важливо. Головне, щоб це принесло свій ефект і свій результат. Другие люди это делают для того, чтобы, наверное, ну, была возможность какого-то личного пиара. Очень важен автор проекта. Если вопрос такой важный, хороший, политический, то, безусловно, фракции борются за то, чтобы возглавить. Важно, кто готовит решение, кто его подает. Если Борис Филатов кивнул, то это значит, что решение пройдет. Потому что укроп плюс зад вместе дают большинство. Міські обранці поділилися й доброю новиною. Наприкінці цього місяця депутатські кошти мають повністю переказати на поточні потреби городян. А поки всі готують домашнє завдання, як покращити життя дніпрян. У суспільства були завищені очікування, що прийдуть нові люди, які не були во владі, які не були в партії регіонів і зможуть швидко навести тут змінення і так называемый порядок. Но, к сожалению, мы можем наблюдать по прошествию более чем полгода работы, что крайне мало изменений произошло. Сумніш немає на землі сюжету, як повість про Дніпровську міську раду. Але вже за місяць розпочнеться нова дія, де потрібно встигнути розподілити на витрачені гроші та приступати до складання нового бюджету. Досить вже це й правити. У вересні в Дніпрі, за обіцянками мера та його підлеглих, розпочнеться омріяне будівництво метро та довгоочікувана реконструкція нового мосту. Та не зводьте очей зі своїх обранців, бо зовсім скоро вони звітуватимуть про виконану роботу за рік. Добра пам'ять – то така річ, яка стає у нагоді, коли розпочинаються чергові вибори. В українському ж суспільстві панує тотальна політична амнезія, тож нам усім треба вживати якісь корисні вітаміни чи щось, аби нас не так активно годували
брехливими обіцянками. На сьогодні це все. Наступної неділі ми поговоримо про місцеві особливості утеплення багатоповерхівок, бо, як то кажуть, зима близько. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді».